Далі повертаємося до теми відновлення. І от зараз поговоримо про відновлення житла, про «Єоселя», програму, за якою українці можуть взяти пільгову іпотеку. Поговоримо з Анжелікою Зборошенко, керівницею комунікації «Укрфінжитла». Вона доєднується зараз до нашого ефіру. Пані Анжеліко, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. На сайті «Укрфінжитла» вказано, що програма «Єоселі» отримала фінансування в повному обсязі. А розкажіть, будь ласка, детальніше про це. На яку суму можна розраховувати? Дійсно, «Єоселя» отримала фінансування наразі програми у повному обсязі щонайменше до кінця поточного року. Це стало можливим завдяки ефективній роботі нашої компанії по залученню додаткового фінансового ресурсу. Уже до кінця цього року ми розраховуємо, що близько 10 тисяч українських родин зможуть скористатися програмою і придбати для себе на дуже вигідних умовах власне житло. Це мова йде про загальну суму кредитів приблизно майже 12 мільярдів гривень, що дозволить нам, власне, виконати фінплан і є досить таки хорошим показником, зважаючи на те, що країна живе в умовах повномасштабної війни. Угу. Ну, а яке житло зможуть придбати громадяни, які скористаються з цієї програми? Для житла є 5 простих правил, яким воно має відповідати. 5 простих критерій. По-перше, це має бути обов'язково квартира в багатоквартирному житловому будинку. Ні таунхаус, ні дюплекс, ні приватний будинок не підійде під цю програму, принаймні поки що. По-друге, це площа. Вона не має перевищувати нормативну. Мова йде про 52,5 квадрати на одну особу, плюс 21 квадрат на кожного наступного члена сім'ї. Щодо того, де можна придбати квартиру. Якщо мова йде про кредитування окремих категорій громадян, які належать до окремих професій, зокрема військовослужбовці ЗСУ за контрактом, силовики, вчителі, медики та науковці, то вони зможуть під 3% отримати квартиру у будинку, що будується, або не старшому за 10 років для обласних центрів і Києва. Якщо мова йде про масову іпотеку, там де ставка є 7% і скористатися якою можуть всі громадяни, які або не мають власного житла, або хочуть дещо розширити свої житлові умови, то тут критерії до квартири – це або будинок, що будується, або не старше 3 років. І якщо мова йде про оцю первинку, будинки, які ще будуються, і є об'єкти майнові права, а не, власне, готова квартира, то тут можна буде вибрати лише серед тих забудовників, які акредитовані банками-партнерами. Їх наразі у програми 6. Також є обмеження по вартості квадратного метру. Вона не має перевищувати також нормативну, яка встановлюється відповідним наказом Мінрегіону. На сайті нашої компанії можна з ним ознайомитися і визначитися по населеному пункту, в якому ви мешкаєте, яка вартість квадрату має бути максимальна при виборі квартири. І також це розташування квартири, це має бути територія України, крім тимчасово окупованої та зони активних бойових дій. Скажіть, будь ласка, ну, ми постійно говоримо про цю програму і люди знають про неї, а чи є вже черга клієнтів наразі, ну і скільки потрібно буде чекати перерахунку фінансування, наприклад, взагалі фінансування, ухвалення? Так, як я вже зазначила, програма дійсно має на сьогоднішній день фінансування, то як такої черги у нас немає. Як відомо, подати заявку можна лише через мобільний додаток «Дія», що робить цей процес прозорим, зручним і зрозумілим для громадян. І важливо також наголосити на тому, що ті люди, які вже подавали заявку і з якихось причин не отримали кредит, можливо, вони потрапили якраз в той період, коли були деякі проблеми з фінансуванням програми, і ми шукали додаткові кошти, або, можливо, через якісь свої особисті причини. Можливо, вони квартиру, та яка підходить під параметри, вчасно не знайшли. Вони можуть податися зараз повторно і суттєво підвищити шанси на те, щоб отримати доступну іпотеку. Сьогодні можу сказати, що середній час очікування отримання іпотеки – це приблизно 2-3 місяці з моменту подачі заявки в дії. Це набагато швидше, якщо порівнювати з тими програмами іпотечного кредитування, які були до війни в Україні, як державні, так і комерційні. Тому як термін видачі цієї іпотеки, так і власне умови, вони є дуже вигідними, незважаючи на те, що, повторюся, держава і економіка перебуває і працює в умовах війни.
Пані Анжеліко, я от дуже дякую за ту роботу, яку ви робите. Я дуже вам дякую за той час, який ви нам приділили. І всім я нагадаю, що це була Анжеліка Зборошенко, керівниця комунікації «Укрфінжитла». Дякую вам.